Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик. Разом зі мною Віктор Бобуренко, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго здоров'я. Українські дрони ГУР уразили патрульний корабель Російської Федерації Сергій Котов дронами «Магура V5». Корабель зазнав пошкодження корми правого та лівого бортів. За даними ГУР, вартість такого потопленого корабля становить близько 65 мільйонів доларів. Місія відбулась у співпраці з ВМС та за підтримки Мінцифри, додали в українській розвідці. Ну, звичайно ж таки, українські пабліки, російські, перепрошую, пабліки ще вночі писали, що була атака на тимчасово окупований Крим, проте жодної офіційної інформації стосовно потопленого корабля від ворога традиційно немає. Пане Вікторе, як ви прокоментуєте це? Ну, як з великою приємністю прокоментую. Власне, що? Ну, завжди офіційний Кремль, він готовий краще сказати, з огляду на російську ментальність, що він сам потонув, самі себе збили, ніж це збила Україна, тому що якби, а як же ж вторая армія міра, да, яка виявляється беззахисною перед нашими, ну, перед новими технологіями. І це добре. Ну, в їхніх уже воєнкори вже написали і доволі там багато від від таких ура патріотичних, типу помстимся, героїчних, типа там згадують гибель варяга і так далі, ну і до таких цинічно-песимістичних, що все пропало і такого плану. Ну, запишемо в актив, порадимося, і це наша відплата за те, що вчора 22 шахеди атакували Україну, і 4 з них таки потрапили в якісь цілі, це цілі, скоріш за все, не військові. От, так що, знаєте, ще що треба ще написати, що це не останні наші перемоги на морі, і мусимо констатувати, що ворог програв війну на морі вже, можна сказати, остаточно, вже ні про які там їхні, от зараз там Блумберг там написав, що там росіяни мріють там про похід на Одесу. Який похід на Одесу, там без підтримки з моря, без морських десантів, там не те, що там в Херсон, а Миколаїв, Вілічівськ, чи як він зараз, Південний називається, там Одесу і так далі. Без контролю над морем, то це все пісні Венського лісу. Так, от, до речі, раніше говорили про те, що за останніми даними майже 20% кораблів ворожого флоту або були знищені, або зазнали дуже серйозних пошкоджень. Про це казав раніше капітан першого рангу запасу військово-морських сил Андрій Риженко. Він говорив про те, що ці кораблі ворога більше не можуть виконувати поставлених перед собою завдань, але от червона лінія з точки зору якихось військових воєнних операцій – це все ж таки 40% кораблів. Тобто це межа, коли Чорноморський флот буде вже, власне, перетне цю червону лінію. Ви як думаєте, вдасться нам ще 20% так точно знищити такими темпами? Ну, по-перше, вже зараз не 20, а десь близько 30%, тобто майже третина, да? Тобто залишилось знищити меншу частину. І так, це можливо, єдине, що вони як будуть намагатись цьому запобігати, переводити свої кораблі ближче туди до Новоросійська, але хто сказав, що і там ми їх не можемо доставати? Фактично, море – це оперативний простір, який дуже важко контролювати весь повністю ребами. До речі, цей патрульний корабль, цей Котов, він і був таким кораблем, який дозволяв здійснювати, там є установка, яка на 300 кілометрів, там, ну, радар такий, сильний, потужний радар, це, власне, корабль-навідник, да, який наводить цілі. То тепер, хто ж тепер буде наводити на відповідь, якщо таких корабліків буде менше і менше? Так що це цілком таке завдання, з яким ми можемо впоратися. Так, абсолютно з вами згодна. Ще інформація, ви згадали про те, що
власне, безпілотники вражають цілі на території самої Російської Федерації. І от ми бачимо також, що у Білгородській області палає атакована дронами нафтобаза. Повідомлялося про те, що БПЛА атакував Губкінську нафтобазу. Як ви думаєте, наскільки це важливо нині і як в Російській Федерації це сприймають? Дуже болісно сприймають. Ми вже бачимо наслідки цього. Російська Федерація заборонила продаж бензину і солярки. Тобто нафтопереробні, ну окей, у вас нафти багато, але де ви її будете переробляти, якщо у вас всі нафтосховища горять, якщо ваші заводи з переробки десь працюють не на повну потужність. Знову ж, це ще додатково, що вони будуть відтягувати великі протиповітряні цілі, щоб збивати наші шахеди. Тобто кожен такий завод мусить бути обставлений, ну, батареями, фактично, ну, не то що батареями, дивізіонами, якимись, можливо, полками протиповітряної оборони і захищати, ну, ці якби виробничі потужності. Мало того, що тут злий жарт зіграла географія з Росії. Це вони ж кричать, хизуються тим, що вони там, ну, раніше була 1/6 часть суші, зараз там 1/7 чи 1/8, хай. От, але найбільша країна світу, але ж це ж і найбільші оперативні простори, які дуже важко контролювати. Ми от випадку з морем бачимо, Чорне море достатня акваторія для того, щоб наші дрони обходили там зліва справа, ну, морські ці фактично небезпілотні, безморяцькі катери, да, і атакували їхні судна. Тобто нам саме головне спутника засікти, де він, і далі там уже діло техніки. Так само тут ми знаємо всі їхні, де потужності знаходяться, їм доведеться відтягувати більші і більші сили. А це значить солдати, які служать там умовно десь під Волгоградом, під Саратовом, охороняють нафтопереробний завод, вони не стоять на лінії фронту і не збивають наші дрони тут. Розуміємо, тобто це відтяжка їхніх сил вглиб Росії, це фактично робота на їхні комунікації. Мало того, що ми ж не всі комунікації ще знаємо, там ж є нафтопровод, цей дружба, да, який там досі десь щось тяне, збить і підбить такі заводи, в якому плані класно, що це збить не цистерну, ну потушили цистерну, ну поруч нову поставили ємність, а коли поражається завод і згорить завод, і якщо горить якесь обладнання, то його дуже важко замінити, тому що там мають бути західні якісь технології, щось вони мусять привезти, якісь там, ну, не знаю, там від трансформаторів до чіпів, там ще що. І його, мало того, його хтось мусить поставити, тобто мусять приїхати спеціалісти. А на Росіюшки немає ні спеціалістів, немає технологій, і тому будь-яка атака на завод, якщо без банальщини, що ми не тільки підпалили ємності, і вони там подиміли кілька днів, а саме вразили завод, і що треба міняти буде якесь устаткування, то це для Росії дуже боляче, дуже надзвичайно боляче. І рано чи пізно воно приводить до того, що вони нам, ну, їм соляру, нам то привезуть соляру, а їм хто привезе. Так, і тобто проблема якраз для Російської Федерації, виклик номер один чи не один, але такий, ну, значний, на який варто було б звернути увагу, це, власне, захист свого неба, захист свого простору, навіть, власне, от вже на їхній території. Тобто з цим у них є великі проблеми, з протиповітряною обороною. Як вирішувати вони намагаються це питання, чи намагаються взагалі? Ні, звичайно, намагаються, але це треба ж, ну, щоб було дуже багато засобів, да, то їх же ж отак же ж не зробиш. Знову ж, купити особливо ні в кого, скажімо так, ті умовні зенітки, які будуть збивати дрони, да. Що це будуть за комплекси? І саме головне, як управляти ними, тому що потрібні навчені кадри, це, ну, не тільки там, скажімо, там це екіпажі якісь там, як от у нас там, хто у нас збиває дрони, що це, ну, якраз там команди, там скільки чоловік, там, ну, можливо, це там військова таємниця, там, і вони дуже мобільні, вони переміщаються, вони можуть переїжджати з місця на місце, росіяни пробують десь ще щось таке, але окей,
треба збити цей умовний екіпаж, да, умовне відділення, скажімо, або це батарея там з кількох таких машин пересувних, це стаціонарні, можуть бути мобільні. От, але як ними управляти? Це треба робити дивізіон, робити штаб дивізіону, планувати якісь навчання особового складу, треба підбір особового складу робити, потім розстановку, тобто що це от система управління, це там, де у росіян є завжди проблеми. У них вони якби споконвічні проблеми. Це родові травми там російської армії. І якщо у нас ми переходимо на натівський стандарт і відповідно управлінський стандарт, то там з цим важче і значить будуть проблеми. Вони, звичайно, я думаю, що на рівні генерального штабу там російської їхньої МО Міноборони, то Герасимов який знає ці проблеми, але ж знати проблему і вирішити її, це не так все просто, да? Тобто тут треба або якісь оперативні втручання, або фактично у них мусить бути час для того, щоб це покращить зробити. Чому це знову ж одна із причин, чому вони будуть іти на перемир'я, якщо перемир'я буде на їхніх умовах. Вони готові до миру, вони завтра готові сказати, окей, хто де став, там нова лінія розмежування, вони будуть готові зразу. Це фактично, чи ми готові, ми ні. Ну, це не миром можна назвати, а заморозкою, мабуть. Заморозка. І от, власне, до цього, що ми з вами обговорюємо, не можу не згадати, що напередодні в Самарській області пролунав вибух в українській розвідці. Тоді заявили, що внаслідок вибуху паралізований був потяг, залізниця, і, власне, підірвані були його силові конструкції, залізнична гілка використовувалась Російською Федерацією для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, вироблених заводом полімер. Це відбулось саме у місті Чапаєвськ Самарської області. Кажуть в українській розвідці, що з огляду на характер пошкоджень цю залізницю, принаймні в найближчих декілька тижнів, використовувати буде не може, але ми розуміємо, що там в Росії розгалуджена система залізниці, так, власне, логістики, роботи ще дуже багато, але тим не менш, чи пробуватимуть так само вони захистити залізницю? Нафтобази, вже залізницю, вже флот, куди тягнути цю протиповітряну оборону? Да, є, знову ж, їхня територія і грає з ними злий жарт, тому що їм розтягнуті великі комунікації. Треба тепер охороняти. Я думаю, що скоро десь до четверті їхнього особового складу Збройних сил Російської Федерації буде задіяні саме в ПВО на охороні таких систем. Тому що ми знаємо, що можуть прилетіти дрони, можуть прийти диверсанти. На відміну від росіян, у нас дуже багато людей знають русський, закосить під русською якимсь диверсантом, там щирлицем, дуже просто, да, сказати там, типу, та я з Кубані, то в мене говор, я гені по-московськи говорю, а там, ну, по-ростовськи, да, по-краснодарськи, і все. І тобто можна придумати легенду і нашим диверсантам зривати їхні якісь ці, і там сама головна ціль, звичайно, те, що там охороняється, це їхні мости через Волгу. Я не знаю, скільки їх там, але я думаю, що, ну, ні, звичайно, що їх достатньо, але навіть один залізничний міст через Волгу — це проблеми в логістиці, і в них страшні. Вони і стратегію свою будують так, от, наприклад, там по наступу, щоб ми розуміли значення залізниць. От чому вони, у них гірше наступають на півдні, наступають погано під Кримками, чому вони здали Херсон? Тому що погано з логістикою, тому що зараз через Керченський міст вони можуть до Джанкоя, або тут фактично до Маріуполя залізницею, а далі треба все вести фурами, треба вести все автомобільним транспортом, а це дорого, незграбно, і знову ж це може вражатися, да? Теж нашою стороною, і тому там стратегічно їм краще підготувати на наступ під Куп'янськом або навіть під Авдіївкою, ніж на південному напрямку, тому що з підвозом снарядів буде важче. І навіть їм легше відкрити, скажімо, новий фронт там десь з півночі на Харків чи на Суми,
іти, або ж на Чернігів там з Брянської області, про що вони і закидають багато ІПСО. І це теоретично їм навіть легше зробити, ніж наступати з боку Криму. От в чому справа. Так, почули вас, пане Вікторе, і ще, власне, про деталі, власне, того, як був підбитий корабель, трохи деталей від української розвідки. Пан Юсов, представник розвідки української, пан Юсов говорить, що є загиблі поранені, проте ймовірність, що частина екіпажу змогла евакуюватись. Принаймні, відомо про те, що прибуло понад 10 карет швидкої, які в найближчій ділянці суходолу були викликані ворогом. Тобто евакуаційна операція проводилася. Корабель раніше брав участь в автації на острів Зміїний, а також на ньому планували розмістити зенітно-ракетні комплекси. Це заявив пан Юсов про патрульний корабель Сергій Котов, який був вражений українською розвідкою Магура V5 такими дронами. І, власне, нагадаю, що корабель зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. До речі, пане Вікторе, ми завжди, коли обговорюємо такі події, там корабель, ураження корабля, збиття літаків, то це, звичайно, екіпаж. Це, звичайно, люди професійні, які перебували на борту, перебували в даному випадку на борту цього, значить, на цьому кораблі, і наскільки це так само деморалізує російську армію, російських окупантів, власне, і сіє паніку, чи не так? Ну, залежить, звичайно, в великій мірі від екіпажа, але як людина, яка служила на флоті, я вам скажу, що ну, смерть в водній пучині така досить, ну, лякаюча, да, там, і безстрашних мало. От. І відповідно, да, бажаючих буде менше, хоча, ну, по великому рахунку все залежить від згуртованості екіпажу, команди самої. І, ну, не будемо же ж ми думати і говорити всім, що росіяни всі там поголовно сцикуни і панікери, да? То це ж може бути не так, хоча по-різному буває. Да, але загалом бажаючих виходити в море ставатиме все менше і менше. Ну, коли будуть знати, що там, ну, відсотків там, що вернусь, не вернусь, це 50 на 50. І так кожен раз, якщо такий буде жереб, така лотерея, то вони будуть виходити в море унили, да, такі, в печальки. Ну, да, да, десь так. І до інших подій. Франція не планує найближчим часом відправляти війська в Україну. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Відтак він відреагував на шквал міжнародної реакції на попередню заяву про війну в Україні у відповідь на питання, яке мені поставили про відправку військ. Я сказав, що нічого не виключено, уточнив Макрон. Але при цьому Макрон сказав, що це не означає, що ми розглядаємо можливість відправки французьких військ в Україну в найближчому майбутньому, але це означає, що ми відкриваємо дебати і думаємо про все, що може бути зроблено для підтримки України, особливо на українській території. Пане Вікторе, тобто в цій дискусії ми вже ставимо крапку, чи все ж таки дійсно тут варто проаналізувати з точки зору того, що такі дискусії були взагалі неможливими, здавалося, ще декілька років тому в Європі, а зараз вже світ почав про це говорити. В чому тут плюси для нас? Ну, Макрон підняв ставки, і плюс наш в тому, що якщо говорять уже про ведення військ, то принаймні уже надання нам озброєнь будь-яких видів і типів вже там, типа, вже й не дебатується, тому що ми оце вікно Овертона відкрили ще дужче, і навіть якщо воно прикриється трошки. От, і якщо ми говоримо про щось максимальне, то те, що там навіть не мінімальне, а там середнє бажане, да, то нам уже воно якби апріорі доступне. І це стосується в першу чергу тих ракет, які можуть бити, скажімо, там не на тактичному рівні, да, там по ближнім тилам, а на оперативному, ну, і стратегічному рівні, тому що зірвати Керченський міст або зірвати якийсь міст на через Волгу залізничний, це ми можемо зробити тільки за допомогою там, ну, союзників. Ну, хоча або може ми вже і свої щось маємо, да, такі щось, якісь аналоги шахедів, але між тим те, що ми вже можемо вражати там в Самарській області якісь не тільки військові цілі, а, скажімо, їхню
військову інфраструктуру і військові заводи, де в принципі можуть же ж пред'явити, що там же ж не військові воюють, там гражданські воюють, піджаки. От, але ми можемо, ми все-таки, це наша ціль, то це вже не обговорюється. Таким чином Макрон підвищив якби можливості всього заходу, заявивши, а там, ну це ж як в тому анекдоті, а там ми ще й бурячки посіємо, да? То туди, куди він шапку кинув, то власне, якщо вони і не будуть вводити війська, то все остальне там типа вже там типа і не обговорюється. І навпаки обговорюється, коли Макрон може вже сказати, підняти якби Шольцу, що а Таурис давайте, да. Угу. От, до речі, стосовно Таурус, взагалі оцей шпигунський скандал, який зараз розгортається, і, власне, Шольц вже котрий день підряд намагається виправдатися за те, що відбулося. Я нагадаю, що раніше пропагандисти оприлюднили розмову високопоставлених німецьких офіцерів, де вони обговорюють можливості передання Україні далекобійних ракет Таурусу і навіть можливості застосування цих ракет по Кримському мосту. Німеччина визнала розмову справжньою, називає витік інформаційною війною Путіна і сподівається, що росіяни не слухали інші розмови німецьких військових. Як взагалі думаєте, оцей витік може позначитись на передачі в майбутньому Україні Таурусу? Нічого це не може значити. Ну чому? Ну тому що скандал. Але да, хтось там, пацифісти якісь в Німеччині будуть роздмухувати із цього якийсь робить скандал, але це ще одне, це як і Макрон, це ще одне свідчення, а ще отак можна. А ми б не просто дали генерали, кажуть, ми б не просто ракети дали, а ще й покерували пусками, да, умовно. От, і якщо не безпосередньо на кнопку нажимати, то принаймні там ну якісь консультації надавати, така хай не пряма, але косвенна та така участь уже у бойових діях. І це ще більше відкриває це вікно можливості, вікно Авертона для того, щоб ну в Європі перестануть жахатися таким розмовам. Ну сказали і сказали, правильно, генерали планують. І пояснювати це Шольцу потрібно так, що будь-які генерали, будь-які ситуації програють, це називається там командно-штабні навчання, або проговорюють там про можливості, щоб потім не бути за, ну, щоб їх ніхто не застав зненацька, да? І це все правильно, і це треба пояснювати, що у військових є 100-500 планів, а те, що їм дозволить політичне керівництво, тому що військові виконують волю політичного керівництва, то залишимо за кадром. Але військові мають право проговорювати будь-які деталі, будь-які альтернативи і будувати будь-які плани. Це у нас тільки Мар'яна Безугла кричить, дай план. Та Мар'яна, 10 планів є Залужного, їх тобі просто показувати ніхто не каже, тому що у нормальних військових 10 різних планів на 10 різних випадків. От у нас військових наших є окремий план, там типу, якщо у нас будуть Тауроси, і якщо ми вразимо Керченський міст або якісь там кілька мостів через Волгу, якщо ми зірвемо їх і знатимемо, що наші можливості такі, у росіян такі, це один план. А якщо, як говорить Кулєба, він героїчно закликає всіх мобілізуватися і з саперними лопатками бігти там на російські танки, то це ще один план, але це найгірший план, який може бути. Ну такий може і Мар'яні можна показати. Угу. НАТО розпочало масштабні навчання біля кордонів Російської Федерації. У двотижневих навчаннях братимуть участь 20 тисяч солдатів із 13 країн. Вперше Фінляндія, як країна-член НАТО, бере участь у навчаннях із колективної оборони регіонів блоку. І, власне, Фінляндія, що має спільний кордон із Росією, нагадаю, протяжність 1340 кілометрів, приєдналася до НАТО у квітні 2023 року, чим зробила певною мірою неприємність, м'яко кажучи, для Путіна, який так боїться НАТО біля своїх кордонів, він боявся і це отримав. Таке запитання, пане Вікторе, як це і чи впливає це якимось чином на війну в Україні? Ну це бряцання зброєю, звичайно, це відволікання якихось певних сил Російської Федерації, Балтійського флоту. А Балтійський флот — це не тільки військові кораблі, які вони не можуть зараз перекинути банально там з Балтійського моря в Чорне, але це якісь
і десантні частини. Це якісь морпехи, які не поїдуть умовно під Херсон, а залишаться десь в Кронштадті чи в Балтійську, да, Калінінградської області. Mm-hmm. І це вже дуже добре, да, що вони змушені там залишати якусь певні частини, певні сили. Так що це добре, і знову ж це показує, Захід показує свої м'язи. І будь-які такі навчання, знову ж, там це навчання і там оперативно-тактичного рівня, але з іншого боку, там же ж в межах цих навчань завжди проводяться командно-штабні навчання. Оце те, що ми говорили про німецьких генералів, коли теоретично відпрацьовуються якісь різні плани, що, наприклад, якщо росіяни діють так, то ми отак, а от план А, от план Б, оце план В, а оце план для безуглої. Може, в НАТО тепер, бо безугла така ж Мар'яна, що вона може і натовцям казати, альо, покажіть плани. От, тут треба якісь, я зараз шуткую, якісь плани для Мар'яни показати. Але фактично це відпрацювання якихось оперативно-тактичних, а можливо, стратегічних дій на певній ділянці і знову ж відпрацювання тактики. Тобто тактику ми можемо відпрацьовувати, ну, байдуже де, там, типу, ми будемо на цей пляж висаджуватися в Балтійському морі чи на якийсь пляж в Чорному морі, да? Будемо висаджуватися. Можна тактику пробувати в будь-яких навчаннях, але є і оперативно-стратегічна складова, коли ми відпрацьовуємо роботу саме тут. Да? Якщо ми, у нас фіни, то ми пробуємо наступати із Фінляндії на якусь умовно Кемську волость, да, Російської Федерації, або там на незамерзаючий порт Мурманськ. І це, ну, це є добре, це правильно, і Росія на це не може не зважати. Днями Washington Post написав про матеріал про те, що президент Володимир Зеленський не знає, як набрати додаткових військ на тлі просування армії окупантів. Це питання, мовляв, стало для президента та його команди одним із найсерйозніших викликів з початку повномасштабного вторгнення. Також у матеріалі йдеться про те, що в Сирському було доручено провести ревізію особового складу Збройних сил, щоб знайти більше придатних військових дій військовослужбовців придатних до військових дій військовослужбовців після того, як у Зеленського повідомили, що з 1 мільйона мобілізованих близько лише 300 тисяч воювали на передовій. Проте, мовляв, вказують матеріалі, після підвищення Сирський досі так і не пояснив, де перебувають ці 700 тисяч і чим вони займаються, пишуть журналісти. Як ви на це можете відреагувати? Ну, по-перше, 300 тисяч, хто це мається на увазі 300 тисяч? Ті, хто на нулі, там, в зводних і ротних опорних пунктах, чи ще багато хто? Ми ж теж розуміємо, що ми, звісно, не Російська Федерація, але найбільша країна Європи, і нам, щоб захищати свої оперативно-стратегічні тили, теж потрібно хоча б збивати шахеди під Одесою туди, або десь під Сумами, то тут же ж, мабуть, стоять якісь мобільні групи військових. Вони ж не на нулі, і я думаю, що і гнати їх туди на нуль не потрібно, тому що вони вже злагоджені підрозділи, і вони на своєму місці. Що ж ми їх зараз пошлемо на ноль, а хто збиватиме шахеди? Це перше. Друге, в будь-якій армії на одного воюючого є там десяток невоюючих. Тобто є ж якась логістика, хтось підвозить снаряди і патрони. І це теж люди, які цим професійно займаються, в тому числі і десь, скажімо так, ну, система перегрузки. Ну, от прийшли снаряди, ми ж мусимо уявляти, що вони перетнули кордон України, їх якось довезли. Є ж якась там система складів там армійських, потім там корпусних, потім бригадних, ці склади теж хтось мусить охороняти, так же ж? Так. От, не просто ж так ми їх на ґрунт вивалили. І відповідно мусять бути якісь машини, підрозділи, їх теж ці колони мусить хтось супроводжувати. І це теж якби бійці, які не на фронті, але це ж не сказати, що вони за ухом чешуть. От. І взагалі, я от знаю ще там з Другої світової війни, що навіть нормальний писар, у нас же вважається це ж позорним, та де служив, та писарем в штабі, але умовно класний підготовлений спеціаліст в штабі, який робить там сводки, да, збирає, інформує, там, збирає хоча б інформацію, щоб поінформувати
верх, тому що тільки на основі наявної інформації приймаються рішення. І тому в штабах мусять бути якісь офіцери. Mm-hmm. Да, він не був на нулі. Так може він такий толковий, лабастий офіцер, що він потрібніший в штабі, ніж напередку. Можливо, у нього немає командного голоса, зато він класно вміє там робити аналіз. Він отримав 100 даних з різних старотних опорних пунктів, узагальнив, звів одне і відправив далі. Ми ж мусимо робити, що такі люди нам теж потрібні, і вони потрібні саме в штабі, а не там. То я як спеціаліст, який був і чиновником, я розумію чиновницьку роботу, я розумію, що їх хтось мусить робити. І не можна зробити просто ротацію. Зараз взяти ротного командира, перевести штаб, а штабного на роту. І буде і там погано. От. І ми це теж мусимо розуміти. Просто це от зараз популярна тема, тому що, крім цього всього, але аудит треба зробити, тому що правда, що багато депутатів записалися в Збройні Сили, ходять, але записались дінщиками там десь в тилових частинах, і вони, ну, вроді, якби в ЗСУ, він же ж, будемо говорити, ми перемогли, але насправді далі штабу не їздив. Є такі? Безперечно, є і такі. Тобто передивитися потрібно, але щоб не було, як в ту саму Другу світову, як приїжджає Жуков, от, щоб Сирський не захотів бути схожим на Жукова. І Жуков приїжджає, і саме перше, що він виганяє всіх стилів, всіх і всіх в строй. Да? І воно дійсно так, що десь попадається, там він з тила, з штаба полка вигнав там всяких пекарів, слесарів, ті, хто там чистить бляху і чистить наган цьому командиру полка, його ППЖ, але разом з ними в атаку гонять і медиків, і тих, того писаря, якому завтра похоронки треба буде писати, і всіх женуть в атаку, і тих, кого потрібно вигнати, то що завжди баласт є. Тут питань нема, баласту завжди вистачає, але разом з баластом виганяють толкових, який потрібен тут і зараз. І завтра потрібен тут, а не напередку, тому що тут він корисніший. Але поженуть в атаку всіх, всі загинуть. Ну і, до речі, так само багато наших захисників нині концентрують і біля білоруського кордону, оскільки там так само потрібно контролювати ситуацію. Не маємо розслаблятися ні на мить, щоб там Лукашенко такий агресор, як і Путін, в принципі, від нього можна підстави очікувати будь-коли. Тому, да. Це ми говоримо про те, про ротацію підрозділів. І росіяни давно вже роблять, отут у мене 30 кілометрів кордон російсько-український, це фактично війна, це фронт, але фронт низької інтенсивності, хоча військові гинуть. От, то важливо нам переводити свої війська, от, наприклад, 110-та, яка вийшла там з Авдіївки, і, можливо, і потрібно десь там на білоруський кордон, вони наче будуть, ну, з'їздять хлопці по відпусткам, по 30 днів повідбувають, да? А десь потім на злагодження їх треба поповнювати, тому що у них там неповний штатний склад, да? Проходити злагодження і робити це там, скажімо, в умовах з одного боку і наближених до бойових, тому що це все-таки прикордоння, да? де вони не будуть уходити в запой, умовно кажуть, а буде якась дисципліна, буде десь польові умови, але це буде або не війна, або війна низької інтенсивності, як там на Сумському чи на Чернігівському кордоні, де треба себе і тримати в тонусі, але ви кожного дня не хороните друзів. От, і це теж важливо, тобто, для ротації. І тому у нас якісь треба з фронту бригади знімати, відводити на ротацію, ті, які стоять на білоруському кордоні, вже відпочили, переводить туди. І таким чином, роблячи рокіровки, фактично унеможливити оту пекельну втому у військах. Так. Да. Яка є. Угу. Спасибі вам, пане Вікторе, величезне за цю розмову. Віктор Бобуренко, експерт Бюро аналізу політики, був на зв'язку із нами. Друзі, нагадую, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», обов'язково прокоментуйте нашу розмову і поставте лайк цьому інтерв'ю, щоб його побачило якомога більше людей. Для нас це важливо. Спасибі і до зустрічі. До зустрічі.